Історична подія. Українські книги у найбільшому книжковому магазині Німеччини в Берліні. Там можна знайти дитячу художню літературу, книги про Україну, твори українських авторів видавництва «Старого Лева». На час війни літературні вподобання самих українців декілька змінилися. Хтось має свою так звану тривожну поличку з улюбленими творами, а хтось обмежується новинами в соцмережах. Ми вийшли на вулицю Дніпра, аби дізнатися, що зараз читають містяни. Французьку літературу. Ну, взагалі-то, да. Перечитываем. Гюго, Мопассана. Это самое идея. Золя тоже. Да, Золя. В памяти оновлюем. Новини. Дальше ничего не читаем. Цікавимося только новинами. Библию. У меня никогда не было часу, а зараз есть. И это очень цікава книга. Читаю я сейчас Стоуна Микеланджело. Очень советую вам прочесть, если вы еще не читали. А до цього, що ви читали? До цього я багато зараз читаю, все, що попадеться. Акуніна читала, почти всі детективи перечитала. Тому що війна, телебачення не бачимо. Ми приїхали з Харкова, з бомбіжки вирвались. Більше свого часу я читаю взагалі новини у телеграм-каналах, але щовечора я читаю із дитиною книжки. Раніше у мене було час, я знаходив час раніше для художественної літератури, зараз для неї зовсім нет місця, тому що багато нових подій, і за всім потрібно слідити, все інтересно. В основному я читаю ленти телеграма, фейсбука, всю інформацію можу отримати оттуда. Ну, іноді читаю технічну літературу по своїй професії, повишаю кваліфікацію. Зараз дуже поглиблений у таку світову політику, в те, що зараз відбувається в Україні. Читаю новини дуже багато, тому що дуже переживаю. Цікавлюся світовими новинами, тобто вже не війною, а якимось соціально економічними питаннями. На жаль, зараз книжки читати немає часу, бо дуже багато клопіт. А так, мовити, і не знаю. Я ще Пушкіна на ніч полюбляю читати. А чому саме Пушкіна? Ну, подобається. Ну, можна ще Лермонта, наприклад, не робей краса молодая, ти ко мне наедине. Стыд не нужно, я отгоняю, подойди, дай руку мне. Да. Ну и так далее. Там я уже не буду продолжать, там он такой.